Прогноз погоди на 18 лютого. На Буковині мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5 морозу, вдень 4-9 тепла. У Чернівцях мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень 5-7 градусів тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.